У Луцьку відзначили інструкторів, які навчають військовослужбовців. Йдеться про фахівців, які готували українських захисників безпосередньо на лінії зіткнення. Інструктори отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України та подяки від міського голови. Дмитро Петрочук з орієнтувальника перекваліфікувався у військового топографа. Уже 10 місяців працює інструктором у навчально-тренувальному центрі «Тернове поле», який діє у складі батальйону оперативного реагування «Луцьк». Я з фахівця-орієнтувальника вимушено за часу воєнного стану перекваліфікувався на військового топографа. Ділюся досвідом з бійцями, саме практичної сторони, абсолютний великий дефіцит фахівців будь-якої дисципліни, не тільки за топографію. Тому, якщо є юнаки, жінки з того чи іншого фаху, вважаю, що вони можуть допомогти, нехай стають до нас в лави Тернового поля і долучаються підготовки наших військовослужбовців. Відпочивати будемо після перемоги. Дмитро та іще багато його колег 4 квітня отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України та подяки від Луцького міського голови. Зокрема, міський голова зазначив, що інструктори навчально-тренувального центру, який діє у складі батальйону «Луцьк», уже підготували більше 15 тисяч захисників. Це є навчально-тренувальний центр «Тернове поле», який працює в складі батальйону «Луцьк». Ці військовослужбовці, які сьогодні ми нагороджуємо, підготували більше 15 тисяч наших солдат, наших захисників з абсолютно різних бригад, не тільки волинських бригад, в тому числі 14-та бригада і всі інші наші відомі бригади. І я переконаний, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримали в ході цих навчань, вони зберегли не одне життя і зберегли здоров'я багатьох наших військовослужбовців. Тому від себе особисто, від всіх членів виконавчого комітету хочу вам подякувати за ті знання, за ті вміння, навички, досвід, які ви передали нашим захисникам. Це дійсно дуже великий вклад, який вони зараз надають для Збройних сил України, для тих солдат, які зараз вибувають або вже несуть службу на сході нашої України, відбувають широкомасштабну агресію Росії. Дійсно, дуже велике дякую. І знак того всього, це є от нагороди зараз головнокомандувача Збройних сил, які також своїми відзнаками їм дякую за цю допомогу. Командир батальйону оперативного реагування «Луцьк» зазначає, що їхні інструктори навчають як в тилу, так і на лінії зіткнення. Наголошує, у навчально-тренувальному центрі, який діє у складі батальйону, навчають найрізноманітніших військових спеціальностей – від медиків до операторів-безпілотників. Сьогодні до нагородження були представлені ті інструктори, які навчали військових на лінії зіткнення. Представлені до нагороди були ті бійці, які були неодноразово на лінії зіткнення, які проводять навчання на самій лінії зіткнення. Ми викладаємо стандарти НАТО. Тільки стандарти НАТО. Закінчив зараз ще одну готувати бригаду. Ну, буде більше 21 тисячі. Да, це по бригадному, по підрозділам. Ми можемо розказати, які де ми готуємо в різних областях, різних напрямках. У навчально-тренувальному центрі працюють і іноземні інструктори, які діляться своїм досвідом і вміннями з українськими військовими. Попит на військових інструкторів в умовах воєнного стану величезний і нині існує дефіцит. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.